доки ми тут боронем святу, ви почали за сахар війну. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Вони хотіли цілий світ поставити на коліна, але стоять всі букви Z від діда до дитини. Розмалювали цією Z машини і будівлі, але що означає це, ніхто не розуміє. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Учитель, вчений, робітник, художник і поет, багато лікарів, митців, але зарплати нет. Бо заробляє тільки бот, що має інтернет, який всім пише, где ви били эти 8 лет. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Хотять свою демократію всюду всунуть, не понимают, що ми за Путіна будем говно їсть. Конечно, будете. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Коли ми переможемо, прозріють всі ті люди, одразу скажуть, то не ми, а той больной ублюдок. І хто оточував його, вони такі всі кончені. Але Росія вся і є, це все його оточення. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення.